І детальніше про ситуацію в Запорізькій області я розпитаю у її очільника Івана Федорова. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. І перш за все, вітаю вас з призначенням. Та традиційно почнемо з оперативної інформації, яким є рівень небезпеки на тепер і як минула ніч. Що стосується вчорашньої доби, то ворог 87 разів атакував Запорізьку область, саме прифронтові населені пункти із абсолютно різних видів озброєнь, починаючи від FPV-дронів, продовжуючи артилерією і, на жаль, КАБами. Вчора в нас у прифронтовій громаді Степногірське було поранено дві літніх людини. На щастя, вони живі, наразі їм надається медична допомога. Також ворог вчора намагався щонайменше 5 разів атакувати наш населений пункт, який звільнили наші героїчні військові Роботіне. Це було невдало у ворога, але ворог, на жаль, не зупиняється. Перед тим, як ми з вами розпочали спілкуватися, ви показували кадри з нашого міста Гуляйполе. Там дійсно складна ситуація, але, на жаль, після атак ворога сьогодні на території Запорізької області майже 50 населених пунктів залишаються без світла, без регулярного водопостачання, без теплопостачання і, звичайно ж, без газопостачання. Але наші мешканці не всі виїжджають з таких територій, хоча ми готові, звичайно ж, допомогти всім виїхати та евакуюватись. Наприклад, Гуляйпільської громади сьогодні там залишається більш ніж 2700 мешканців, хоча раніше це було майже в 10 разів більше. Така сама ситуація, на жаль, і у фронтовому Оріхові, де сьогодні деякі мешканці продовжують жити в своїх домівках, але точно там сьогодні надскладно виживати. Тому також нашою метою є регулярна доставка гуманітарного вантажу, регулярна доставка води. Звичайно ж, сьогодні велика кількість генераторів передані до цих громад, щоб ті мешканці, хто вимушено залишається на таких фронтових територіях, могли хоч якось забезпечувати себе і світлом, і теплом, тому що це дійсно надскладно. Пане Іване, як очільник тепер же області, які ви маєте плани щодо зміцнення оборони у цивільному напрямку? Ну, перш за все, ми розуміємо, що сьогодні є завдання президента, завдання Генерального штабу, прем'єр-міністра – це будівництво фортифікаційних споруд, і це є одна з пріоритетних наших задач. Але на цьому вона точно не зупиняється. Друга наша задача – це будівництво укриттів, облаштування укриттів. Вони мають бути доступні абсолютно для всіх мешканців Запорізької області. Тож сьогодні разом з ДСНС ми проводимо інвентаризацію, і потім вкрай швидко зробимо перелік і проведемо ті роботи, які будуть необхідні для влаштування необхідної кількості укриттів. Звичайно ж, після того, як укриття будуть в належному стані, вони мають бути доступними для наших мешканців. Це що стосується громадського захисту. Але також ми розуміємо, що життя у Запоріжжі, у обласному центрі нашої області точно не має зупинятися, і наші діти мають ходити до шкіл. Це сьогодні є одним з тих основних вимог, пріоритетів, з яким до нас звертаються мешканці та батьки. А також, на жаль, це сьогодні є одною з основних причин, чому молодь, чому батьки виїжджають зі своїми дітьми з території Запоріжжя, тому що вони хочуть, щоб їхні діти навчалися офлайн. Тож сьогодні захищена освіта, безпечна освіта – це є також одним з пріоритетів. Тож наша мета до 1 вересня – повністю відновити навчання в змішаній формі на території міста Запоріжжя. Але я думаю, що протягом найближчого місяця ми вже зможемо зробити рішучі кроки, щоб діти змогли безпечно ходити та відвідувати наші школи. Щоб було розуміння в цифрах, то, наприклад, вчора на території міста Запоріжжя повітряна тривога була протягом 4,5 годин. Тож майже чверть доби ворог ніс загрозу і повітряна тривога, тож наші мешканці мали б перебувати безпосередньо в укриттях, і це точно відображалося на навчальному процесі. Тому ми зараз багато цьому саме приділяємо уваги.
Ви протягом 2 років нас інформували по своїх зв'язках, що відбувається на тимчасово окупованій території. Чи підтримуєте ви ці зв'язки і чи маєте новини звідти, особливо в контексті того, що там, напевно, готуються інтенсивно до виборів, псевдовиборів свого диктатора? Окупована територія – це також територія Запорізької області, хоча вона лише тимчасово окупована. Але на тимчасово окупованій території також проживають вимушено наші мешканці. Тож зв'язок з тимчасово окупованою територією точно буде залишатися нашим пріоритетом. Дійсно, ворог готується до виборів і, як слідство, посилює терор на тимчасово окупованих територіях. Ми спостерігаємо, що протягом цього тижня вони ввели нову практику. Тож, перед цим хочу сказати, що нам часто вже здавалося, що більшого терору, більших фільтрацій просто неможливо. Але ворог постійно знаходить нові заходи для тиску. Тож тепер вони, зупиняючи наших мешканців на перевірку та на фільтрацію, змушують їх видаляти з телефонної книги всі контакти з українськими номерами та тих, хто знаходиться на території підконтрольної уряду України або за кордоном. Навіщо ворог це робить? Вони ще хочуть посилити інформаційний вакуум та закрити повністю інформацію об'єктивно з усіх джерел. І тоді теж поговоримо про ще один стратегічний об'єкт на тимчасово окупованій території. Це Запорізька АЕС. Днями її відвідав гендиректор МАГАТЕ, де, зокрема, перевіряв кваліфікацію персоналу, стан станції і заявив, що немає підстав для самозаспокоєння і ситуація крихка. Що вам відомо про цю крихку ситуацію, які є загрози? Звичайно, ситуація вкрай напружена, тому що наш стратегічний об'єкт знаходиться під контролем ворога, а не нашої української влади. Як слідство, ми бачимо, що з 1 лютого цього року ворог не допустив на роботу на Запорізькій атомній електростанції 120 працівників, які відмовилися отримувати рашистські паспорти. І саме через це ворог їх не допускає виконувати свої обов'язки. Ми розуміємо, що сьогодні недостатня кількість професійних кадрів знаходиться на Запорізькій атомній електростанції для виконання своїх обов'язків. І це, звичайно, посилює ту небезпеку. Дійсно, на цьому тижні була проведена ротація тих інспекторів МАГАТЕ, які знаходяться постійно на атомній електростанції. І ми бачимо, що жодних оптимістичних речей нам не говорить ця інспекція. А ми розуміємо, що ми знаходимося всі в постійному напруженні, тому що ворог продовжує контролювати станцію. Я нагадаю, що щонайменше 8 разів атомна електростанція Запорізька залишалася повністю без електропостачання, що є вкрай небезпечним, тому що ЗАЕС має постійно охолоджуватись, а отже постійно має живитися електроенергією, навіть не виробляючи її. Також ми з вами пам'ятаємо, як ворог розміщував на безпосередньо реакторах, розміщував вибухівку. Це було встановлено декількома службами, потім ворог її прибрав, потім встановив знову. Тож сьогодні ЗАЕС точно знаходиться, несе небезпеку через те, що ворог продовжує контролювати. А чому ворог не пустив 120 працівників на роботу без рашистських паспортів? Тому що, повертаючись до попередньої теми, ворог намагається до тих фейкових виборів, які вони хочуть провести, повністю закінчити паспортизацію населення. Тим самим відзвітувати перед терористом Путіним про те, що начебто паспортизація закінчена, і всі, звичайно, 100% підтримують терориста Путіна. Хоча ми розуміємо, що навіть під повним терором пресингом менш 50% мешканців, хто вимушено залишається в тимчасовій окупації, отримали рашистські паспорти. Саме через це ворог наразі вводить правило про те, що на їхніх фейкових начебто виборах можна буде проголосувати і з українським, і з білоруським паспортом, і взагалі будь-яким документом. Тож ми чітко вже розуміємо, що виборів як такових не буде, але результат вони намалюють той, який захочуть. Пане Іване, я вам дякую за те, що ви були в нашому ефірі, за вашу розповідь. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.